Відносно спокійною була ця доба на Донбасі. За даними штабу операції Об'єднаних сил, режим тиші порушували двічі. Поранених серед українських військових немає. Що зараз відбувається на передовій, чого там очікують від нормандської зустрічі, розкаже Ігор Левинок. Авдіївська промка. До лінії розмежування рукою подати. Наші бійці встановили тут національний прапор. Розстояння від флага до їхньої позиції до 15 метрів. Тому що так, якби, просто ми наблюдаємо, постійно цей флаг бачимо. І якщо навіть там були там попитки його там зняти, то отримали вони по повній програмі. У день тут здебільшого панує тиша, але щойно сутеніє, починаються обстріли. В цю пору доби камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення перемир'я. А, ну коли он недавно взриви були слышны, ну то где-то ближе к центру. А так, в принципі, нормально. Нерідко ворожі бійці роблять вилазки. Дрібними групами підкрадаються до позицій наших військових і б'ють зі стрілецької зброї. Тому завжди треба бути напоготові. Обстріли ведуться по подлому. Наші військовослужбовці тільки ответний вогонь відкривають. Зараз увага військових і мирних жителів на Донбасі прикута до новин із Парижа. Люди кажуть, перед самітом нормандської четвірки на передовій стріляти стали значно менше. От душі кажу, зараз тихо, тихо. Нічого не можемо сказати. Ми всі чуємо, як стріляють. Усі чуємо. Жителі. Солдати ж тут в окопах готові до всього. Є зброя, є забезпечення. Упевнені, рано чи пізно неодмінно настане мир. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал Інтер.